Подейкують, класична музика лікує. А як щодо сучасної та клубної? Звичайно, повірити важко, але таке, запевняю вас, буває. Про те, як інсульт став не кінцем життя, тому що справа, яку ти любиш, дає тобі наснагу жити далі. Почав приблизно займатися з 15 років. Після того, як мені друг показав програму FL Studio, почав пробувати свої щось писати, але свої роботи нікуди не виложував, ніхто їх не чув. Тільки маленьке коло друзів десь колись могли почути. Я страдав зі своєї роботи, можливо, просто не було такого рівня, як зараз є. Я не рахую, що зараз в мене великий рівень, але достатньо для того, щоб мій трек вийшов на радіо. Почав дискотеки крутити в школі. Ну і потім почав дискотеки крутити в кінотеатрі, в нашому будинку культури. Збори, що я міг робити, тільки дискотеки крутити. Більше такого нічого не робив. Ну і збори, в принципі, просто нема куди далі просунутися, навіть немає де себе показати в тому плані. Зараз працюю в нічному клубі, щосуботи веду виступ свій. Працював до того так на звичайних дискотеках, на літньому майданчику в міському парку. Їздив по виїздах, по районах, по інших областях. Болі просто, на жаль, нема просто перспективи розвиватися далі. У нас нема ні студії ніякої, ні звукозапису, нічого. Навіть просто взяти якусь дівчину чи хлопця для якогось проєкту, написати комусь мінус, щоб когось кудись просунути. Просто треба буде їхати або в Тернопіль, або Львів на студії писати. Ну, зараз працюю, звичайно, пара є таких недороботок. Не знаю, не определяємося, поки в якому я стилі маю працювати. Але це має, певно, бути скорше всього, що деп-хаус в комерційному стилі. Займався написанням бітами. Прийшло на мінуса, без семплів. Почав займатися з проєктом, все про львівським проєктом. Ми записали, було першу пісню тобто року. Вийшла на радіо, файно просунулися.